З 1 березня у окремих категорій пенсіонерів зросли виплати. Це вже друге підвищення за час воєнного стану. Пенсійний фонд здійснив перерахунок 92% пенсіонерам Кіровоградщини. Про це розповіла начальниця Головного управління Пенсійного фонду України області Наталія Сімонян. В середньому доплата складе майже 20%. Під час перерахунку виплат цивільним враховуватимуть середній розмір заробітної плати, з якої обчислюють пенсію, стаж, вік та розмір страхових виплат. Індексацію проведуть і військовим. Також індексуються пенсії по інвалідності внаслідок захворювань чи каліцтва, які пов'язані з Чорнобильською катастрофою. Індексуються мінімальні пенсії також чорнобильців та військовослужбовців. Для того, щоб провести цю індексацію, то пенсіонерам не треба звертатися до органів пенсійного фонду, вона проводиться автоматично, і сума підвищення в кожного пенсіонера, вона буде індивідуальною. Також максимальна сума підвищення за результатами індексації постановою обмежена 1500 гривень.